Молодої дівчини, чию фотографію ви можете побачити. Асен Кежбаєва, екстрадиційного запиту на Мухтара Аблязова. І ця суто політична справа досі є відкритою. Мухтар Аблязов досі знаходиться у в'язниці, а Казахстан, замість того, щоб бути демократичним, досі є... А дайте запальничку, будь ласка. Мухтар Аблязов, лідер казахстанської опозиції, фактично творець системної опозиції в Казахстані, зараз знаходиться за екстрадиційним запитом. І доки з Італії, де вони... Якщо я, то супер.